Я ще убігу. Крок за кроком на тренажері виконує вправи Костянтин. Чоловік військовий, брав участь у боях за Донецьку та Запорізьку області. Отримав кілька контузій. Сьогодні в нього перший день реабілітації. Ділиться враженнями. Все гарно і добре. Коротше, по впечатленням, як вдома, вроді, скажімо так. Радіє, що зможе допомагати жителям Лисичанська травматолог Владислав, бо це місто для нього рідне. А ще, каже, ходити до свого лікаря і пацієнтам приємно. Коли людина приходить і бачить знайомі обличчя, то їй зразу стає вже і на душі, як то кажуть, гарно. У цьому реабілітаційному центрі два відділення для пацієнтів. Тут працюватимуть ерготерапевти, логопеди, психологи та інші фахівці. Усі пройшли додаткове навчання, наголошує директорка. Для нашої лікарні це новий досвід. І ми навіть наших лікарів, ортопедів, травматологів, хірургів, ми їх направляли на спеціалізовані курси, де вони пройшли спеціалізацію фізична та реабілітаційна медицина. Відкриттям такого центру вирішують два головних завдання, кажуть у Лисичанській військовій адміністрації. Перше – реабілітація захисників і підтримка переселенців. Для них тут послуги безкоштовні. А друге – збереження цінних кадрів. Не просто знайти лікаря, а ще тяжче буде знайти лікаря, який поїде в розбомблені місця. А нам це буде конче необхідно, тому що, ви ж розумієте, без лікаря неможливо. Загалом таких реабілітаційних центрів Луганщина відкрила вже три. Один на Київщині, другий на Харківщині і ось цей на Дніпропетровщині. Фінансування йде і за рахунок держави, і за рахунок обласної адміністрації. Дуже багато допомагають донори і наші партнери, в тому числі міжнародні. У реабілітаційному центрі, який нині працює у Дніпрі, прийматимуть до 40 пацієнтів на місяць. Медики кажуть, звертатися по допомогу до закладу можуть всі охочі, навіть якщо вони не з Лисичанська. Аміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».